Ну, що я можу сказати? Той перспективний план, який наразі приймається, це дуже доленосне рішення, яке, в принципі, я поважаю всі рішення, які приймалися і за ці роки обласної державної адміністрації, але те, що наразі приймається, це дійсно доленосне для Миколаївської області, оскільки це на найближчі 50-70 років. І на базі цього перспективного плану, по суті, буде створено адміністративно-територіальний устрій України, ну, в частині Миколаївської області. Ну і треба виважені рішення приймати, складні, непопулярні, але дуже виважені. Ну, якщо говорити з тої ідеології, яка закладена в той проєкт рішення, який пропонується Миколаївською, в даному випадку, обласною адміністрацією, там є питання. От стосовно там деяких, скажімо так, деякої безсистемності вирішення питання адміністративно-територіального устрою, то якраз і зібралася от Софіївська громада. Тобто, якщо мають право на існування ну, такі громади, як там Калинівська, Чорноморська, Володимирська громада, Вільно-Запорізька громада, то мешканці Софіївської громади вважають, що щоб не було вибіркової принциповності, мають право в тому числі залишитись на мапі Миколаївської області як окрема адміністративно-територіальна єдиниця, в тому числі і Софіївська громада, яка абсолютно найгірша по показникам тих громад, які залишили і до яких доточили суміжні громади. Ось і все. Як ви вважаєте, чи повинна саме обласна рада приймати такі доленосні рішення, чи все-таки тут звучали пропозиції від деяких депутатів, щоб прийняти пропозиції просто і спустити їх на місця в громади, в райони, і вже вони потім, щоб остаточно вирішили межі громад? Питання обговорення цього питання, воно стоїть в методиці формування спроможних територіальних громад, тобто методики закладені про те, що має бути консультація проведена, в тому числі з громадськістю. Якщо вони не були проведені, їх треба провести. Це обов'язково. Це перше. А по-друге, я ще раз нагадую, що це компетенція обласної державної адміністрації. Це не питання формування перспективного устрою саме депутатським корпусом. Це компетенція, якщо обласна рада не захоче і або буде вважати передчасним прийняття ухвалення подібного рішення, вона може повернути на доопрацювання до Миколаївської обласної державної адміністрації. І, по суті, це буде правильно. Дякую.